просять прокоментувати, зараз, чи планується розвивати і експлуатувати власний військово-промисловий комплекс? Безумовно. Треба пам'ятати, що Україна є, має колосальний ресурс ВПК. Ну, давайте я вам розкажу маленький приклад. Ще в свій час міністра я добився того, щоб на казенне підприємство «Форт», яке знаходиться в Вінниці, почали робити серйозну стрілецьку зброю. Йдеться не лише про пістолети «Форт», хоча вони також були непоганими, а про те, що спільно з Ізраїлем ми зробили спільне підприємство і випускаємо одні з найкращих автоматів світу. Автомат «Тавор» – це автомат, який вперше в історії Сполучені Штати взяли на озброєння з іншої країни. Це унікальна річ. Сьогодні за місяць можна забити тисячі таких автоматів. Вся потужність існує, але він недогружений, бо немає фінансів. Прем'єр-міністр відвідував цей завод, пообіцяв кредити, чекаємо, що він запрацює. Аналогічно, прекрасні заводи бронетехніки, прекрасні авіаційні заводи, унікальні підприємства, які можуть зробити з наших вертольотів, скажімо так, сучасні вертольоти. Але все це потребує грошей, зусиль, компетентності. Тому буквально на минулому тижні президент призначив керівника оборонпрому. Зараз іде важка робота по зміні керівників, бо насправді те, що залишилося від оригіналів, ці люди вміють або красти, або розвалювати. Зараз треба шукати, відновлювати спеціалістів, давати можливість працювати. І ще одне завжди пам'ятати. Яка б не була сильна Росія, у нас в руках є за що їх взяти. Бо обслуговування усіх ядерних ракет Росії може робити тільки Южмаш. А без такого обслуговування, ну, я думаю, ла-ла-ла заспіває весь світ. Величезні відсоток, десь близько третини підводного флоту Росії також залежить від Миколаївського підприємства.